Усім доброго дня. Сьогодні в нас 3 жовтня 2023 року. Центральна Україна. Вже підійшов час для проведення збіру ось отакої гарної груші. Це в нас українська селекція зимового терміну достигання під назвою Стрийська. Сорт є доволі врожайний в моїх умовах. Кожен рік дає гарні плоди. Щоб отримати більш крупні плоди, треба зробити нормування, бо цей сорт дуже гарно квітне і дуже гарно опилюється. Тим самим дає перегруз. І плоди можуть трохи бути ось такі дрібнуваті, якщо і гронами буде. Треба по-любому робити нормування, щоб отримати більш крупні плоди, ось, наприклад, отакої якості. Цей сорт є доволі стійкий до основних грибкових захворювань, так само до бактеріальних захворювань. Сорт є сам доволі сильно рослий, дуже гарно цей сорт сумісний з айвою, можна його щипати на підщепу айви. Так само цей сорт гарно себе показує на підщепі дикої груші, на сінці. Плоди цього сорту доволі великі. Приблизна вага десь 200-250-300 грамів. Отакої подовженої грушоподібної форми. Сам колір плодів зелений, сіруватий. Може бути ось отакий з бронзовим відтінком. Тримається на дереві ще доволі гарно. Ось отак. Треба робити захист від шкідників, таких як плодожерка, бо бачу, що вона полюбляє цей сорт. Сорт дуже гарний. Вирощується в зонах полісся та лісостепу цей сорт. Ось отакі гарні грушки. Збір плодів проводиться приблизно кінець вересня. Початок жовтня. Все в залежності від регіону. Споживання плодів приблизно починається з кінця листопаду і до лютого місяця. Все в залежності від того, де ви будете її зберігати. В моїх умовах цей сорт зберігається приблизно до середини січня в обичному підвалі. Можна і споживати. Також, кому цікаво, є ось трохи живця для щеплення непоганої якості. В мене 4 дерева посаджено цього сорту. Можете звертатися. Замовлення буду приймати з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же відправляти. Також особливістю сорту цього є, він кожен рік дає різний окрас плодів. Оце в цьому році він такий, бачите, бронзовий. А в тому році він був більш ось приблизно отакого кольору, ось як отут. Це, напевно, впливають або погодні умови, або обробки. Так що, якщо у вас заплодоноса груша і буде, наприклад, ось отакого кольору, ржавиного, бронзового, а я показував там в тому році зеленого, то нічого страшного в цьому немає. Це той самий сорт, просто він кожен рік по-разному забарвлюється. Так, друзі, сьогодні в нас 11 грудня 2023 року. Ось грушка стрийська після дозарювання. Має ось такий вигляд. Вона в цьому році раніше почала дозрівати, бо було дуже тепло у підвалі. Ми її почали їсти, напевно, десь з середини листопаду. Давайте побачимо, яка вага. Грушка доволі крупна, ось 364 грами. Ой. Під 400. 394. Ось, може бути ось така оржавина. В тому році вона була ось у такого кольору, ось як я показую. А в цьому році ось полуоржавина. А може бути повністю ось у такого бронзового кольору.
Я не знаю, це залежить від року або, можливо, від обробок в саду. Чорт його знав. Ну, бачите, вигляд гарний. Такі ось грушки, навіть 419 грамів. Це при тому, при всьому, що була, ну, доволі непогана загрузка на дереві. Так, ну, 388. Є і дрібні, о. Ось такі, на без цього. 231 грам. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цієї грушки. Так. Ось така м'яко щось вона почала перезрівати вже, ось такі точки в неї появились, що вона скоро буде псуватися. Якби я її зірвав і поклав в підвал, в якому температура приблизно 5 тепла, то вона б трималася до лютого місяця без проблем. А так як я зірвав її в підвалі було плюс 15, напевно, місяць. Зараз це опустилась температура до плюс 5, то вона, звісно, перезріла. Але цей сорт рахується зимовий. Він гарно зберігається. Так, давайте побачимо по соку. От сок, бачите, капа. Ану. Гляньте, соковитий. От я натискаю. Дуже соковита груша. Бачите, тече, тече, тече. Так, ну давайте зараз побачимо, скільки цукру у цього сорту. Ану. Так, 15. Ну а тепер пробуємо на смак. От дуже смачна груша. Дуже виражений такий миндально-грушовий присмак, присмак разом з дюшескою, з такою насиченою грушкою, якоюсь такою навіть літньою. Дуже смачний сорт. Угу. Дуже багато соку. М'якоть сама, вона є вроді і масляниста, і в той час житаюча. І так само у неї є таке невеличке зерно. Мілкозерниста. Угу. Ну, смак просто кайфовий. Сама шкірочка оцього сорту, вона така, її навіть не чутно, ось вона така тоненька. Таке враження, що її зовсім нема. Клас. Якби її ще оце в холодильник, гляньте скільки, це нажимаю, просто капець. Тече, можна фреш робити аж бігом. Достойний сорт зимової груші. Солодка, кислинки майже немає. Дуже сильний, гарний аромат у цій груші. Так, ось такі враження по цьому сорту. Сорт гарний, смачний. Зберігається у теплому підвалі максимум до Нового року. Якщо положити у холодильник, буде зберігатися, напевно, до весни. Ну, ось якось так. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, звісно. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.